Близько 80 нацгвардійців, які захищали Маріуполь, Азовсталь і завод Ілліча, стали героями фотовиставки, яку презентували у Запоріжжі 19 березня. Їхні портрети розмістили у парку Трудової слави. Організаторка виставки Олена Руднєва каже, акцію підтримки влаштували, аби люди не забували про полонених українських воїнів. Ми хочемо нагадати всьому світу про наших хлопців. І ми хочемо, щоб про них ніхто не мав права забувати і всіх повернути додому. Вони на це заслуговують. Останній зв'язок був 25 травня з полону. Один єдиний дзвоник був за всю війну. Татусь, наш чоловік, вже майже рік знаходиться в полоні. Ми його дуже чекаємо. Також він не бачив сина ще не разу, тому що він народився, коли той вже перебував в полоні. Ми дуже чекаємо нашого тата. На жаль, з 18 травня він знаходиться в полоні, і майже ніякої інформації я досі не знаю. Тато, я тебе дуже-дуже чекаю. Повертайся скоріше.